Привіт, ентузіасти! Ви на каналі з загадковою назвою «Юний ентузіаст». Продовжуємо тему дропшипінгу. В минулому відео я розповідав, як почати займатися дропшипінгом з нуля. Що це таке, з чим його їдять? Так, і ви вже добре знаєте, що продавати можна будь-що. Можна продавати все, від ізюму до траків, до фур. І ще один такий момент, наприклад, якщо ви в інтернет-магазинах, в інтернеті нічого собі не підібрали, то можна подумати, хто з ваших знайомих чим займається. Можливо, у вас є брат, сестра, дядько, сусід, який надає якісь послуги або виробляє якусь продукцію. Ви можете просто до нього підійти, подзвонити, написати йому, запропонувати таку модель бізнесу, що ви будете йому шукати клієнтів, а він за це буде вам за кожну продажу, чи за кожного клієнта, чи якусь комісію від зділки, яка відбудеться, буде вам виплачувати. Або ж буде вам символічно продавати по дешевшій ціні, а ви з клієнтом будете домовлятися по ринковій ціні. І таким чином ви розширюєте коло того, що можна продавати. Так, для цього, щоб почати продавати, щоб створити оголошення, зробити пост. Пост – це те саме, що оголошення. Але от в Фейсбуці, в Інстаграмі всі роблять пости. Тому будемо казати пост. Щоб створити пост, вам потрібні фотографії. Де їх брати? Якщо ви будете фотографії, ну, продавати щось не від своїх знайомих, а в інтернеті, то в інтернет-магазинах є база фотографій. Якщо вони співпрацюють по дропшипінгу, в них є спеціальні, зроблені фотографами, фотографії свого товару. І вони вам дають посилання, ви завантажуєте ці фотографії. Бо буває так, що з інтернет-магазину от просто зайшов, а завантажити фотографію не можна. От. Або на них щось написано. Інтернет-магазин такий-то. А ви вже будете виставляти і всі бачать, то ж, ну що це таке, то вже не з того інтернет-магазину, і перейдуть туди, і там вже інші ціни, інша політика, і ви втратите клієнта. Тому, якщо вам дозволить, ви станете співпрацювати по дропшипінгу, то вам дадуть ссылку, і ви собі завантажите фотографії, такі дуже хороші, які ви зможете виставляти. Або ви можете самі сфотографувати, якщо ви домовилися з кимось продавати його товар. Так, отже, як створити цей пост, коли вже у вас є фотографії і ви знаєте, що продавати? Ну, фотографій треба не одну, треба з різних сторін, чим більше, тим краще, бо фотографії відіграють таку одну з найважливіших ролей в тому, щоб зацікавити клієнта. Клієнт там не читає ті маленькі букви, він в основному роздивляється фотографії, збільшує їх. От, і тоді, можливо, захоче щось купити. Якщо ви будете продавати в Фейсбуці, і якщо далі говорити про приклад взуття, от ми знаємо такі фірми Nike, Adidas, Reebok, виробники виробляють якісне взуття, українські виробники виробляють якісне взуття з шкіри, воно носиться пару років, все нормально, але на них є якісь такі написи, схожі на Reebok, Adidas, Nike. І от коли ви будете публікувати таке взуття, фотографії такого взуття в Фейсбуці, Фейсбук вам скаже «но-но». Ну, але це «но-но» буде виражатися в тому, що вас просто заблокують спочатку на кілька днів, а потім взагалі ваш аккаунт заблокують. Тому фотографії з логотипами відомих брендів Фейсбукові ой як не подобаються. Тому будьте уважні. Далі. А далі в нас ціна. Якщо говорити про ціну, то як її правильно сформувати? Я намагався відштовхуватися від того, яка стоїть ціна в даному інтернет-магазині, який є моїм постачальником, яка в нього роздрібна ціна, яку бачать всі. От я ставив таку саму. От. Інколи ставив більшу на 50 гривень, там, наприклад. Ви можете робити так само. Но можна ставити ціну і меншу. Тому що, пам'ятаєте, там зазор від 100 до 400 гривень. Тому от, не треба думати, що ті, хто займається дропшипером,
дропшипінгом, то в них ціни завжди вищі. Треба їх уникати, десь шукати в якихось нормальних магазинах. А нормальні магазини що мається на увазі? Хіба магазини виробляють взуття? Вони теж є посередниками. Але завжди є зазор. Вони заробляють, в них вища ціна, тому що в них більше є різних видатків. На рекламу, на працівників. Ви працюєте один, рекламу ви робите безкоштовно. Я пізніше буду розказувати, як робити безкоштовну рекламу і щоб заробляти мінімальну зарплату. Тому ваша ціна і подібних дропшиперів до вас, вона не буде вищою. Вона навіть може бути нижчою на 100 гривень, на 50 гривень. От я бачив точно таке взуття, як я колись продавав. Дивлюся, я дивуюся. От вискакує мені реклама, а воно на 200 гривень дорожче. Ну, думаю, я заробляю 200 гривень. А вони що, такі жадні, що ще на 200 гривень? Ні, просто ця реклама мені вискакує, бо вона платна. От в Фейсбуці можна платну рекламу собі настроїти. Але ж за то все треба платити. І відповідно треба вже підвищувати ціну. Ну там теж свої нюанси. Більше людей побачить, більше людей замовить. Хоча багато людей відсіється, бо ціна висока. Але воно, ну, получається, напевно. От я в Фейсбуці рекламу не пробував. Я пробував в Google AdWords. Робив рекламу там. Ну то пізніше буду розказувати. А в Фейсбуці платну рекламу я не робив. Мені вистачає безплатної, і мінімалку можна заробляти навіть більше. От, якщо пригадати 2018 рік, коли я тим взуттям дуже інтенсивно займався, то в грудні 2018 року, пам'ятаю, 12 тисяч гривень вдалося заробити дропшипінгом, продаючи чуже взуття. І якби ціна була дорожча, чи купляли б? Не купляли б, бо люди теж моніторять ринок, моніторять ціни. От. Тому дропшипінг – це така штука. Отже, ціну знаємо. Ви можете виставляти навіть нижчу, як в інтернет-магазині, який є вашим постачальником. І вам буде вигідно, і тому інтернет-магазинові буде вигідно, і кінцевому споживачу буде вигідно. Тому що ви не сильно жадний і продаєте не сильно дорого. Так, далі в нас опис товару. Ну, ви там пишете всю правду, все, як є про той товар. Одне, на що хочу звернути увагу, такий нюанс. Треба зразу написати, що наложки нема, тільки повна передоплата. Або якщо є наложка, то з завдатком там 120 гривень, наприклад. 60 гривень до клієнта їде взуття, якщо він відмовився, то 60 гривень назад. І то з вас інтернет-магазин вирахує. Треба брати завдаток, ну хоча б 100 гривень. 100 гривень вони показують на серйозність намірів клієнта, що він дійсно буде забирати. А тоді ви вже ціну робите на 100 гривень меншу, наложку ставите. Так, і саме найперше, ви робите заголовок. Заголовок має бути не просто там «продається масло». Заголовок має бути offer, таке англійське слово, яке ну, перекладається як унікальна торгова пропозиція. Ваш пост має бути унікальним. Не просто продається масло, а продається масло, в якому нема молока. Наприклад, в когось є алергія на лактозу. І ваше повідомлення, ваш пост буде для нього offer. Вау, масло без молока, все, я беру. Ну і таким чином ви маєте всі свої оголошення, пости, формувати заголовки і в кінці вказати, в кінці цього посту вказати, як же ж його замовити. Якщо все це врахувати, то у вас вийде хороше оголошення.